справжній фотосет в очікуванні свят. Хоч Новий рік та Різдво лише попереду, зробити фото в святковій локації можна уже. Адже майже в усіх містах Закарпаття сьогодні працюють спеціальні фотозони. У Мукачеві цьогоріч їх майже десяток. Приходять і родини, і просто пари молоді, які фотографуються, і молоді дівчата, і кожен веде себе абсолютно по-різному. З усіма весело, ти якби більше впізнаєш людей, намагаєшся зблизитися, тому що часу для фотосесії дуже мало. Не завжди приходять постійні клієнти, приходять і нові клієнти. І за цей маленький проміжок часу ти маєш якби подружитися з людьми, знайти з ними спільну мову. Фотограф повинен, окрім своїх професійних навичок, володіти також і психологічними прийомами. За словами Ксенії, щоб кадр вийшов вдалим, до кожного потрібно знайти індивідуальний підхід. Перш за все, завжди дивлюся одразу на людей, коли вони тільки заходять в приміщення, як вони себе поводять, як вони спілкуються один з одним. І вже відповідно до їхньої поведінки я пристосовуюся і вже бачу, як краще мені звернутися до людей і як з ними працювати. Тому що є люди, з якими краще, наприклад, одразу пожартувати, да, вони розслабляються і все хорошо. Є люди, яким треба включити музичку, вони теж розслабилися і все добре. А є, де треба тримати себе трошки так консервативно. На фото нічого не приховаєш. Зовнішність, настрій і навіть характер людини. Проте найчастіше охочі зробити кілька гарних кадрів приходять вже з піднесеним новорічним налаштуванням. Напередодні свят новорічна атмосфера відчувається навіть у повітрі. І скажу вам з власного досвіду, краще запам'ятати ці моменти, зазнявши їх на фото. І варто довірити цю справу професіоналам. Фотозони неабияк допомагають. Тут навіть найсором'язливіші відвідувачі починають позувати на камеру та шукати вдалі ракурси. Створювати фотоальбоми з теплими спогадами для багатьох родин вже стало доброю традицією. Новорічні фотосесії – це традиція вже для нас, тому що відколи з'явилася донечка, ми кожного року проводимо новорічну фотосесію, щоб запам'яталося їй потім в майбутньому, коли буде вже доросла. Дуже задоволена. Фотограф дуже гарно працює з дитиною. В першу чергу дякуємо фотографу, тому що, як ми знаємо, в неї є досвід роботи з маленькими дітьми. Декораторам цієї різдвяно-новорічної локації вдалося створити справжню домашню атмосферу затишку. Це доводять і непідробні емоції маленької Анни Марії. Молодець! Я звізда! Ти звізда! Очікування новорічних днів та вдало розставлені акценти святкових декорацій роблять свою справу. Тут навіть дорослі на якусь мить повертаються в дитинство. Та щоб досягти потрібного результату, над оформленням працювала ціла команда декораторів. Вони більше 3 тижнів створювали, монтували та вдосконалювали святкову локацію. Ну, насправді, трошки зайняло часу. Ми дійсно, можливо, думали, що менше піде часу, але дуже багато чого дороблялося по ходу. Тому що ми спочатку склали концепцію, як то буде в нас все виглядати, зробили такий міні-макетик собі, де ми що розмістимо. Але вже коли почали все тут розташовувати, то розуміли, де чого бракує і що потрібно доробити. Вдалий декор, професійний фотограф та щирі емоції в передчутті свята в результаті подарують вам незабутні кадри з вашого життя, які ще довго радуватимуть око.